Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Ірина Гнатюк. Жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. Вечір добрий. Сьогодні розкажемо наступне. Нові підозри на коронавірус в області. Четверо людей чекають результати з Києва. Безкоштовні обіди та кава. Бізнес Харкова допомагає медикам. Маски, антисептики та захисні плівки. Так, таксисти Харкова працюють в умовах карантину. Травмоване цуценя. У центрі поводження з тваринами рятують собаку. Що загрожує господарю? Чотири нові підозри на коронавірус зафіксували у Харківській області за минулу добу. Один із пацієнтів нещодавно повернувся з Лондона, ще двоє – члени однієї родини – раніше перебували у Польщі. Четверта підозра – у чоловіка, котрий контактував із колегою, який повернувся з Єгипту. Усі ці пацієнти зараз під наглядом лікарів в обласній інфекційній лікарні. Ще двоє людей чекають на результати тестів. Підозру на ковід у них виявили днем раніше, розповіла речниця обладміністрації Ксенія Ярікова. Вона каже, усього в області провели понад 80 ПЛР-тестів на ковід-19. Нагадаємо, перший випадок захворювання на Харківщині офіційно було зареєстровано у суботу 28 березня. Чоловік під наглядом лікарів перебуває на самоізоляції, у нього легка форма хвороби. За останню добу в Україні підтверджені 69 нових випадків інфікування коронавірусом. Всього у державі 549 хворих на цю недугу. Це дані з офіційного сайту Міністерства охорони здоров'я станом на 10 ранку. Найбільше захворівших у місті Києві та Київській області, у Чернівецькій, Тернопільській областях, найменше – Закарпатська, Полтавська, Харківська та Херсонська області. 13 людей з цим діагнозом померли, 8 одужали. 16 медиків однієї з харківських лікарень нині перебувають у самоізоляції. До таких заходів вдалися через контакт із першим і поки єдиним пацієнтом у місті, у якого було офіційно підтверджено коронавірус. За станом самоізольованих медпрацівників нині стежать їхні колеги, повідомив сьогодні голова Харківської обласної адміністрації Олексій Кучер. Це 17 осіб, з них одна особа – це член родини. І дійсно 16 лікарів. З цих 16 лікарів, які знаходяться на самоізоляції, на сьогоднішній день жодного підтвердженого встановленого випадку захворювання коронавірусом. Ну і про яку саме лікарню йдеться, не називають. І засоби захисту для лікарів та медичне обладнання передали сьогодні на Харківщину. Все придбали меценати для лікарень, які прийматимуть людей із підозрою на COVID-19. Про це повідомив голова обладміністрації Олексій Кучер. Що у коробках дізнавалися наші кореспонденти, і цей сюжет наразі готується до ефіру, ми покажемо його упродовж випуску. Підписав згоду на самоізоляцію, а через три дні намагався виїхати до Росії. У пункті пропуску Плетенівка, що на Харківщині, прикордонники зупинили чоловіка, який порушив правила обсервації. Цю інформацію Суспільному підтвердив речник харківських прикордонників Юрій Трубачов. Він розповів, 56-річний мешканець Вовчанська повернувся до України із Росії 27 березня. Тоді на кордоні і підписав згоду на самоізоляцію і мав перебувати вдома два тижні. Напередодні ввечері знову намагався виїхати за кордон. Працівники пункту пропуску викликали поліцію, на чоловіка склали протокол. Штраф передбачає від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Точну суму штрафу встановлюватиме суд. Розвозять безкоштовні обіди та видають каву зранку. Кореспонденти Суспільного поїхали до закладів харчування, які допомагають медикам у Харкові безкоштовною їжею в умовах пандемії. Що готують лікарям, як отримати каву та про що кажуть лікарі, дивіться у сюжеті Софії Цвіткової. Салат зі шпинатом, суп та друга страва. Тут, на кухні ресторану «Мафія», п'ятий день поспіль готують їжу для медиків. У нас є можливість і сили не допомогти. У нас є можливість і сили, тож чому не допомогти лікарям та не підтримати їх? Вони рятують життя. Якби за життя. Безкоштовні обіди готують на півсотні людей. Вчора в нас був один раціон, сьогодні другий. 50 порцій готуємо.
ассортимент либо гороховый, либо гречневый. В нас ассортимент гороховий, гречаний, рисовий або рибний суп. На друге – макарони з котлетою або це запечене з ковбасками, картопля та салат. Ми складаємо меню так, щоб наші лікарі спробували різноманітну їжу. Ми плануємо так працювати до кінця цієї ситуації. Сподіваємося, що все буде добре і швидко закінчиться. Надіюсь, що все буде добре і швидко все закінчиться. Розкладають та фасують їжу у масках та рукавичках. Поряд є антисептики. Мило жидке і ХД-висіт, який... Бачите, мийка, рідке мило та антисептик такий, що ліктем можна. Розфасовану їжу несуть до зали, там складають до пакетів. Ось так це, не розділяться воно. Готові обіди везуть до Харківської обласної дитячої клінічної інфекційної лікарні. Здравствуйте. Добрий день. Но у нас їдять тільки ті люди, які працюють. У нас їдять тільки ті, хто працює добу. Я щодня беру бутерброди, а люди, які на добу тут, є ще й ті, хто на другу добу лишаються, ті обідають. Поэтому ті обідають. Все, Сергію, дякуємо. До завтра. Дякую. Приїжджайте ще. У тій ситуації, яка склалася у світі та в Україні, це саме наш кордон. Вони нам допомагають. Я задоволений тим, що щось роблю. Ми хоча б якось допомагаємо. Допомагає медикам їжею і сендвіч-бар «Фрешлайн». На вході ось така вивіска. Якщо ви лікар, візьміть каву безкоштовно. Гості приходять, залишають каву і потім люди, які, тобто медики, приходять при пред'явленні посвідчення, вони можуть отримати цю безкоштовну каву. У сендвіч-барі кажуть, за кавою приходять до 3 лікарів на день. Чи є у вас завжди ця кава, чи, можливо, є якийсь? Не завжди. Іноді буває, що люди не залишають. Софія Цвіткова та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. І повертаємося до теми допомоги лікарям. Нагадаємо, засоби захисту для лікарів та медичне обладнання сьогодні передали на Харківщину. Усе придбали меценати для лікарень, які прийматимуть людей з підозрою на коронавірус. Про це повідомив голова обладміністрації Олексій Кучер. Що у коробках, дізнавалися наші кореспонденти. На подвір'ї обласної дитячої інфекційної лікарні вивантажують коробки. В них – медичне обладнання та засоби захисту для лікарів. Усе для тих, хто прийматиме хворих на коронавірус. Що в одній з коробок, показує директор медзакладу Дмитро Кухар. Це захисні халати. Не захисні халати, костюми. Це для захисту медичних працівників при роботі з хворими. Костюми міряє інженерка з метрології Маргарита Третяк. Мені дуже удобно. Мені дуже зручно, воно не сковує мої рухи. Інші коробки не відкривають, чекають на посадовців та очільника обладміністрації. Олексій Кучер, приїхавши, звітує. Все це придбали меценати. Точної кількості обладнання та предметів захисту не називає. Тут додатково, що будуть лікарі перевіряти все. У мене тут записано, тут майже 250 тисяч рукавичок, наприклад, ось приблизно таких, яких я. Це біля 6 тисяч бахіл, це відповідні тут контури дихальні, мішки, дихальні, латексні. Це все те, що необхідно для ШВЛів. Це костюми захисні, які були так вкрай необхідні. Все те, що зараз необхідне, в першу чергу, для того, щоб ми були готові для прийняття хворих. Підготували в області й центри обсервації – це готелі та санаторії. Скільки їх та де розташовані, Кучер не каже. Говорить, тільки 2 в Харкові. На сьогоднішній день в обсервації людей немає. 400 – це вже готові, а так ми можемо розгорнути там до декілька тисяч навіть. Отриманий вантаж розподілять між 17 лікарнями Харкова та області. Це ті заклади, які визначені опорними, щоб приймати пацієнтів з підозрою на COVID-19. Олександра Новосел та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків. За кермом у масці обробляють салон антисептиком та встановлюють захисні плівки. Так нині працюють таксисти Харкова. Після введення карантину вони частіше дезінфікують авто та просять пасажирів користуватися маскою. Купляють антисептики за власний кошт, розповідає один із водіїв. Як працюють за таких умов та що кажуть пасажири у сюжеті Альони Рязанцевої. Дана змійка має ланцюги з обох сторон, що дозволяє як водію, так і пасажиру розстібнути її,
задля звернення або задля розрахунку. Це пластикова плівка в машині харківської служби таксі 3040. Першу таку встановили тиждень тому. І це зовсім не означає, що хтось хворий або водій, або пасажир. Це просто є якоюсь мірою безпеки. Після кожного контакту з грошима або з чимось я дезінфікую руки. Водій каже, салон автівки дезінфікують раз на день. Зараз такі плівки у 150 машинах. Це половина автопарку служби таксі, каже прес-секретар Михайло Міщенко. Було кілька експериментів. Спочатку була непрозрачна плівка. Було декілька експериментів. Спочатку була непрозора плівка. Зрозуміли, що обмежує огляд водія, обмежує огляд пасажирів. Зупинилися на такому варіанті і закріпили люверси по периметру кузова. Водій Михайло з такою плівкою їде вперше. Вперше ж її бачить і Крістіна Дзіркватзе. Вважаю, що це правильно. Якщо б усі так дотримувались правил санітарії, було б чудово. Я особисто сьогодні ходжу тільки пішки і вже у крайньому випадку викликаю таксі. Після того, як свої руки обробляю, обробляю кермо після кожного пасажира. Водій іншої служби таксі Владислав каже, одного антисептика йому вистачає на день. Роботи, по-перше, стало менше набагато, люди не так часто тепер виїжджають. Але ми користуємося антисептиками, носимо маски, обробляємо салон. Кожні 2-3 пасажири обробляємо, раз на годину точно. Водії стали частіше дезінфікувати салони машин, каже адміністратор однієї з автомийок у центрі Харкова Євген. Повністю пилососиться салон автомобілю, проводиться вологе прибирання. За бажанням клієнта антисептиком обробляються усі ручки. Раніше ми могли 2-4 машини в день, зараз десь 5-7. Як часто таксисти мають дезінфікувати машини, спеціальних норм немає. Плівка між водієм та пасажиром може захистити обох, каже імунолог Андрій Волянський. Механічний вірус не проходить через препятствия. Обрабатывать нужно, если, к примеру, пассажир без маски, у него какие-то проявления инфекции, к примеру, он кашляет или чихает. Буває, коли людина сідає і починає кашляти. У цій ситуації я вже у будь-якому випадку надягаю маску і після цієї людини протираю. Альона Рязанцева, Антон Деркач та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків. Закон, який відкриє ринок землі з липня 2021 року, підтримали 8 із 13 харківських депутатів-мажоритарників. П'ятеро значиться як відсутні, повідомляється на сайті Верховної Ради України, і жодного проти. За проголосували члени фракції «Слуга народу» Олександр Куницький, Андрій Одарченко, Юріс Дебський, Олександр Бакумов, Євген Пивоваров, Дмитро Любота, Олександр Літвінов та Олексій Красов. Відсутніми на засіданні були члени фракції «Слуга народу» Марія Мезенцева, Вікторія Кінзбурська та Дмитро Микиша, член фракції «Опозиційна платформа «За життя» Олександр Фельдман та позафракційний депутат Дмитро Шенцев. Закон про запровадження ринку землі сільськогосподарського призначення Верховна Рада ухвалила сьогодні вночі. За проголосувало 259 народних депутатів. Депутати всього розглянули 4 тисячі правок. Відтак, ринок землі має запрацювати 1 липня наступного року замість 1 жовтня цьогоріч. Фізичні особи зможуть купити не більше 100 гектарів землі в одні руки, і з 2024 року юридичні особи – до 10 тисяч гектарів. Продавати ділянки зможуть пайовики, а державні і комунальні землі продавати заборонено. Для іноземців купівля землі буде можливою після проведення референдуму. Ми повністю за ініціативою президента України Володимира Зеленського виключили державну землю та комунальну землю з цієї реформи, і вона продаватись не буде. Мова йде виключно про ті паї, які люди вже мають, і вони зараз можуть ними вільно розпоряджуватись. Побив стільцем 5-місячне цуценя. У Харкові чоловік травмував свого собаку. Усе це побачив працівник жилкомсервісу та викликав поліцію. Правоохоронці забрали цуценя та відвезли до центру поводження з тваринами. Собака під наглядом ветеринарів, їй надали необхідну допомогу. Як зараз себе почуває травмована собака та що загрожує господарю, дізнавалась Дар'я Родиченко. Ти у мене хороший мальчик.
Ти в мене хороший, хлопчик, ти хороший. А ти лапку даєш? Так? Дай лапку. Вставай, вставай. Цього собаку до Харківського центру поводження з тваринами привезли вчора. Підозра на черепно-мізкову травму, вибита щелепи та зуби, крововиливи на очах. Внутрішні органи собаки не пошкоджені. Усі травми прийшлися на голову, каже ветлікар центру Дмитро Войцеховський. Не вистачає передніх двох малярів і премаляр. Не вистачає передніх двох малярів та прималяр. Ось видно. І видно, що щелепа у нас в бік уходить. Скоріш за все, травма нижньої щелепи. Вона не свіжа. Тобто вона була до цього, тому що щелепа його турбує зараз менше за все. Цуценяті 5 місяців, породи спанієль, каже ветлікар. Травми собаці наніс господар. Що чоловік б'є собаку, побачив працівник жилкомсервісу та викликав поліцію, розповідає речниця Центру поводження з тваринами Ольга Голубєва. Пояснив свої дії тим, що таким способом він намагався виховувати цуценя. Тобто цуценя застрибнуло на ліжко, та він вирішив, що найкращий спосіб виховання – це лупцювати тварину табуреткою по голові. Він не проявляє агресії зовсім. Зараз він вже дає людям лапку, він підходить, щоб його погладили. Голубєва розповіла, що крім собаки, у чоловіка вилучили 2 котів та морську свинку. Зараз вони на карантині. Каже, ці тварини не травмовані, але перебувають в шоковому стані. Чоловік сказав, що тварина, 2 кота та морська свинка належать його чи дружині, чи співмешканці, але її тоді на місці не було. За минулу добу вона ні разу не зателефонувала та не спитала, як самопочуття у собаки. Чоловік мешкає в районі ХТЗ, двері не відчиняє. Про те, що у квартирі було чутно скавчання собаки, розповіла сусідка Світлана Вовк. Ви знаєте, я якраз полівала цвіти і слышала, ну як, собачка отак вроді як... Ви знаєте, я якраз поливала квіти і почула, собачка ніби скавчала, чи як сказати. Але це не настільки боляче. Таке враження, що її дресирували, розумієте? Коли переселився, ніби був непоганий хлопець. Ну а зараз, ось бачите як, це в нього вже 2 собачка. Сказав, що втекла. Ну, сказав, що вбіжала. За жорстоке поводження з твариною чоловікові може загрожувати від 5 років ув'язнення. Речниця Нацполіції області Оксана Калмикова каже, кримінального провадження ще не відкривали, вирішують питання щодо кваліфікації події. Дар'я Рудаченко та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків. Більше новин читайте на сайті Суспільне медіа, стежте за подіями і на сторінках Суспільне Харків у соцмережах, як не знайти зараз на екрані. Ну а далі ефір продовжить програма «Тема дня». Сьогодні говоритимуть про волонтерство під час карантину. Гості студії Алла Фещенко та Юлія Конотопцева, координаторки проєкту «Станція Харків». Дивіться о 19:20.